Зараз починаємо. Аварійний майданчик на Троєщині ніхто не ремонтує. Зі слів мешканців будинку на проспекті Маяковського, нібито тільки вчора на цьому дитячому майданчику обвалилася металева гойдалка, на якій була дитина. Крім того, й інші атракціони на цьому майданчику потребують ремонту. Моя дитина гралася на цій гірці, якщо можна так сказати. І сталося так, що він через цю дірку впав і вдарився головою об камінь, який лежав поряд. І буквально через кілька днів я дізналася, що дитина також впала з цієї гірки і зламала собі руку, дівчинка. Нам відписувалися про те, що він не належить керуючій компанії, що він не належить не ЖК-річковику. І вони футболяють один від одного постійно. Дійсно, відремонтувати чи демонтувати немає кому. Справа в тому, що майданчик не має балансоутримувача і це територія загального користування. А майданчик тут облаштували 6 років тому представники політичних сил, проте з тих пір його жодного разу не ремонтували. Зараз же за зверненням мешканців аварійні гойдалки погодилися демонтувати у керуючій компанії, але за умови, якщо голова кооперативу направить відповідного листа.